Понад два десятиліття Хмельницький університет управління та права готує фахівців у галузі управління та юриспруденції, які вже сьогодні формують еліту сучасної української держави. Всього ж тут навчаються понад 2000 студентів, котрі здобувають вищу освіту за спеціальностями правознавство, адміністративний менеджмент, державна служба та менеджмент організацій. До послуг студентів навчальні аудиторії, кабінети і лабораторії, комп'ютерні класи, наукова бібліотека і читальні зали, актова зала, спортивні споруди, студентські пошукові гуртки та гуртожитки. Ректорат і науково-педагогічний колектив надалі буде вдосконалювати свою навчально-виховну діяльність з урахуванням найкращого вітчизняного і світового досвіду, щоб наші випускники були конкурентно спроможними за місцем праці і свого життя. Цьогоріч лави студентів Хмельницького університету управління та права поповнили близько 200 юнаків та дівчат. Це вже 21-й набір першокурсників у цьому закладі. Хвилюються новобранці помітно, адже школа вже в минулому, а попереду багато незвіданого та цікавого. Трохи схвильований, адже після школи це перший, дійсно, в школі було якби легше і все. А в цей університет, по-перше, сюди хотів поступити ще після 5 класу. Це якби мрія з дитинства була. Юристом, а вже далі то прокурором. Я поступила в університет управління і права на менеджмент і планую, напевно, стати менеджером. Треба не боятися чогось нового, треба переходити на вищий рівень. Тому я не сумую за школою. Я знаю, що мене чекає краще майбутнє. Останній навчальний рік у цьому навчальному закладі для п'ятикурсників. Далі – вибір професії. Я думаю, що я буду продовжувати працювати, можливо, у цій сфері. Юриста, я на юриста навчаюсь. А можливо, і ні. Доля покаже, як буде далі. Привітати студентський та професорсько-викладацький склад університету з початком нового навчального року, побажати гарних здобутків та натхнення завітали посадовці. Університет став справжньою кузнею управлінських кадрів не лише для Хмельницького гарнізону. Гордість університету – це його випускники, які трудяться на всіх щаблях органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, судової гілки влади та на інших високих державних посадах. Під час урочистостей усі майбутні управлінці та правники разом з напутніми словами отримали ще й головні студентські атрибути – залікові книжки та студентські квитки.